Привіт усім із Італії! У цьому відео про те, коли просвійні займенники, такі, наприклад, як мій, його, їх, вживаються без артикля. Мене звати Оля Булдіна, і я викладаю італійську мову початківцям. Якщо ви взагалі нічого не знаєте про просвійні займенники, то краще зараз поставте це відео на паузу та перейдіть, подивіться першу частину, а потім повертайтеся і продовжуйте своє навчання. Існує таке дивне в італійській мові правило, що коли просвійний займенник стосується близького родича в однині, тоді артикль з ним не вживається. Наприклад, щоб сказати «моя сестра», ми скажемо «mia sorella», але ні в якому разі не «la mia sorella», ні, ніколи. Тільки «mia sorella», «моя сестра». Які родичі вважаються близькими, які відносяться до цього правила? Ну, насправді це практично всі родичі, починаючи з батько, мати, сестра, брат, син, донька. Буду підглядати, бо далі не пам'ятаю. А, ну далі хто? Дід, баба, онук, онучка, дядько, тітка, швагро, теща, свекруха, свекр, двоюрідний брат, двоюрідна сестра. Ну, я всіх їх навіть українською добре не знаю, як там уже далеке оце рідство, але вони всі вважаються родичами і всі вживаються без артикля із просвійними займенниками в італійській мові. Ще сюди додаємо дружину та чоловіка, тому що після ЗАГСа ми також стаємо близькими родичами. Окей, значить, з усіма цими категоріями людей, коли є просвійний займенник біля них, артикль ми не ставимо. Наприклад, «tuo padre» – твій батько, «tua suocera» або «mia suocera», скажімо, «моя теща», ну, сказав би чоловік, «suo nipote» – його або її онук, його або її племінник. Nostro fratello – наш брат. І це основне правило, після якого я рада би була сказати на цьому все. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Але тут почитається найцікавіше – купа виключень із даного правила, з якими ми зараз і будемо розбиратися. Виключення номер один. Із займенником «loro» артикль завжди ставиться. Наприклад, «il loro padre» – їх батько, «la loro suocera» – їхня свекруха чи теща, «il loro nipote» – їх онук, «il loro fratello» – їх брат. Випадок номер два. Якщо іменник стоїть у множині, а біля нього є просвійний займенник, також у множині, тоді артикль ми також ставимо. Наприклад, «i miei fratelli, le sue sorelle». Третє. Ставимо артикль, коли іменник, біля якого стоїть, власне, цей просвійний займенник, супроводжується ще якісним прикметником. Що таке якісний прикметник? Це той, що позначає якусь якість іменника, вказує на якісь його характеристики. Ось давайте на прикладах. «Il mio caro padre» – «мій дорогий батько». Якщо ми просто хочемо сказати «мій батько», ми скажемо «mio padre». Але якщо є якісний прикметник, «caro», наприклад, буде з артиклем. «Il mio caro padre». «La nostra zia di Parigi» – «наша тітка із Парижу». Ми вказуємо, що це за тітка, так, звідки вона, і тому ставимо артикль. «Il mio fratello minore» – «мій менший брат», якісний прикметник «minore», який менший. «La mia amata madre» – «моя кохана мама». Чотири. Ставимо артикль біля присвійного займенника та власне іменника тоді, коли сам іменник містить писливий або зменшувальний суфікс. Давайте на прикладах. «Il mio fratellino» – «мій братик». Якщо ми хочемо сказати «мій брат», буде просто «mio fratello». «La sua sorellina» – його або її сестричка. «La mia cuginetta» – «моя двоюрідна сестричка». До цієї самої категорії я відношу такі слова, як «мама», «мама» та «папа». Тому що «мадре» – це ніби повна назва родича, і «падре» – також. Тому вони будуть без артикля. Але якщо ми кажемо «мама» чи «папа», оці слова вони будуть з артиклем. «Il mio papà, la mia mamma». Це, власне, все. Давайте підсумуємо весь матеріал на прикладі сестри. Отже, головне правило, яке треба запам'ятати, це те, що із іменниками, які позначають членів сім'ї, біля яких стоїть присвійний займенник, артикль не ставиться. Наприклад, «nostra sorella» – «наша сестра». Із займенником «loro» артикль ставиться. «La loro sorella» – «їхня сестра».
коли у нас є декілька сестер, множина, тобто іменник стоїть у множині, тоді артикль ми також ставимо «le nostre sorelle». Якщо ми уточнюємо, що то за сестра, надаємо їй певну якість, також ставимо артикль. Наприклад, «la nostra sorella maggiore» – наша старша сестра, або «la nostra sorella di Genova» – наша сестра із Генуї. І коли ми хочемо сказати не «сестра», а «сестричка», також вживаємо артикль «la nostra sorellina». Ну ось так. Зазвичай кажуть, що італійська мова проста, але це на перший погляд, бо в ній існує дуже багато ось таких виключень, підводних каменів, всяких таких речей, з якими треба розібратися. Якщо ви тільки починаєте вивчати італійську мову і хочете, щоб вас хтось скерував, направив, допоміг вам зробити це все швидше, не вишуковуючи це все самостійно, знайте, що у мене є розроблений інтенсивний курс навчання з італійської мови для початківців, який триває 3 місяці, і я можу допомогти вам у цьому. У інфобоксі до цього відео на YouTube я лишу посилання, де детально розповідаю про інтенсив з італійської мови. Зайдіть, подивіться, хоча б проінформуйтеся, як воно відбувається, чи підходить вам такий варіант навчання чи ні. На цьому дякую вам за перегляд, дякую за лайки. Сподіваюся, що ви виписали собі деякі приклади, якщо ця тема була вам незнайома, і вони допоможуть вам розібратися і краще говорити, вживати чи не вживати артиклі з просвійними займенниками далі. З вами була Оля Булдіна. Ci vediamo al prossimo video. Ciao!